Караїми – малочисельний тюркський народ, який походить з території Криму. Караїми розселялися Україною за різних не завжди сприятливих обставин. Однак переселення саме до Миколаєва відбувалося через потребу освоєння південних земель наприкінці XVIII століття. У Миколаєві караїми займалися кінництвом, торгівлею, вирощуванням тютюну та винограду. Пізніше приймали активну участь у житті міста. Проте кількість караїмського населення ніколи не складала більше, ніж 1% від загальної кількості містян. Адрес-календар від 1882 року повідомляв: караїмів у місті чоловіків 265, жінок 287. Кілька відомих караїмських родин оселилися на вулиці Католицькій, нині Павла Скоропадського, і створили своєрідний етнічний анклав. Згодом, на перетині Католицької та Різдвяної, героїв-рятівників, з'явився караїмський молитовний будинок – Кенаса. Представники караїмської спільноти були гласними міської думи, служили у банках, були відомими у Миколаєві лікарями та торгівцями, займалися освітою та наукою. Військовий лікар, службовець морського міністерства періоду гетьмана Скоропадського Яків Кефелі народився у Миколаєві і походив з великої караїмської родини. Мав 3 братів і 5 сестер. Його батько Йосип Шолома Кефелі розвинувся до купця другої гільдії, але разом з тим виконував духовні обов'язки газана, священнослужителя у Кенасі. У 1896 році Яків Кефелі закінчує у Миколаєві Олександрівську гімназію. Серед іншого, добре володіє латиною, грецькою, німецькою та турецькою мовами. Медичній справі навчався у Петербурзі. Після навчання служив молодшим лікарем у неспокійному Порт-Артурі. Під час російсько-японської війни управляв санітарним караваном, що перевозив поранених. Завдяки набутому досвіду у 1914 році успішно захистив дисертацію і отримав ступінь доктора медицини. Перша світова війна привела лікаря Кефелі на Кавказ. Взимку 1916 року він поступив на службу до фортеці Карс, що на північному сході Туреччини, де налагоджував санітарний стан занедбаного, розореного війною містечка. Наприкінці 1916 року Кефелі переводять ще далі, до турецького міста Трабзунд. Незабаром талановитого санітарного лікаря призначають міським головою. Під час більшовицького повстання 1917 року роботи на той час вже контр-адміралу не залишається. Кефелі з родиною виїжджає до Одеси. Але коли до влади в Україні приходить гетьман Скоропадський, лікаря, контр-адмірала Кефелі запрошують до новоствореного морського міністерства у Київ. Тоді міністерство очолював контр-адмірал Микола Максимів, знайомий з Кефелі по службі у Порт-Артурі. Кефелі отримав посаду санітарного інспектора Корпуса морської піхоти оборони Чорного моря. Кефелі жив у Києві, у готелі «Франція», де розміщувалося морське міністерство. Був залучений до складання уставу військової повинності для армії Скоропадського. Але після того, як гетьман втратив владу, Кефелі повертається до Одеси. Наближення червоного терору змушує Кефелі у 1919 році відплисти разом з родиною до Константинополю. Досвідчений лікар, там він командував військово-санітарною базою, яка обслуговувала до 50 тисяч емігрантів. Відкрив свою клініку, аптеку. Проте, зрештою, змушений був перебратися з родиною до Франції. У Парижі Кефелі головував у морському зібранні, що складалося з чисельних іммігрантів. Працював у Червоному Хресті, займався суспільною діяльністю та
продовжував працювати над мемуарами.